як виглядає з темою боротьби з корупцією. Власне, тут в агенції модернізації ви будете займатися іншими внутрішньополітичними темами. Але мені здається, що корупція – це те, що стоїть на шляху розвитку України найбільше. Чи будуть залучені ті ж стандарти боротьби з корупцією, як це був випадок у Польщі? Дякую. Ми всі знаємо, яку проблему складає корупція в Україні сьогодні. Звичайно, після проблеми російської агресії, це друга найбільш важлива проблема, яка торкається України. І ми всі знаємо, які тяжкі наслідки корупції. І, звичайно, треба розказувати про неверховенство права, тому що це підриває довіру до державних інституцій, підриває економіку, робить її менш конкурентоздатною і пошкоджує, пригнічує в першу чергу дух людей, тому що забирає людей надію на те, що ситуацію можна змінити в майбутньому. Люди перестали вірити в те, що можна досягнути позитивних перемін. Ми знаємо, що були зроблені ініціативи, було прийнято відповідне законодавство. І зараз треба допомогти українським друзям продумати дуже глибоко, з яких причин всі ці програми не досягнули успіху. І певної міри це були правові проблеми. І дуже важливо, щоб законодавство було правильно сформоване. Тут йдеться не про загальне законодавство. Дуже важливо, щоб не було прогалин в законодавстві, щоб не допустити корупції. Дуже важливо створити такі заклади, які відповідають за боротьбу з корупцією. І, як я вже вчора казав своїм колегам, дуже важливо так само переконати простих пересічних українців про те, що є шанс справитися з цією проблемою. Ситуація в Україні, з моєї точки зору, критична. І інколи недостаток вибору буває таке, що дається тільки єдиний шанс, єдиний варіант. На початку 90-х в нас теж була дуже складна ситуація. Одна можливість принути в цю глибоку воду і навчитися плавати. І те саме слід зробити і Україні зараз. Дуже багато часу було марно потрачено. І по Україні є два основних вороги. Це перший – це агресивний сусід, і другий – недостатність впевненості в тому, що українці зможуть зробити свою країну кращою. В американців є такий вираз. В своїй декларації про незалежність вони сказали «покращення Союзу Штатів». В таку саму віру треба виховати в українців, в самих себе, щоб вони вірили в Україну. Тут президент Кравчук процитував Франка про любов, про віру до України. Треба зрозуміти, без особистого вкладу кожної людини в цю роботу може статися щось дуже погано з цією країною.